4 сучасні апарати ШВЛ експертного класу отримала обласна клінічна лікарня імені Мечникова. Дніпропетровська область поки єдина, що має таку медичну техніку. Її замовляли ще наприкінці березня. Останні два тижні тривали жорсткі перемовини із виробником із Китаю. Загалом замовляли близько 20 апаратів. Решта має надійти до кінця року. Ціна за один ШВЛ складає майже 700 тисяч гривень. Переваги нових апаратів у тому, що вони бачать своїх пацієнтів, аналізують кожен його подих і миттєво приймають рішення, щоб в повній мірі забезпечити мозок людини киснем. Іншими словами, кажуть фахівці, це робот, який здатний працювати навіть роками. 5-7 апаратів ШВЛ не вистачає сьогодні в обласній лікарні, аби забезпечити кожне реанімаційне ліжко. В Україні це наша амбіція, щоб наша і лікарня, і область мали найвищий сервіс медичного обслуговування в Україні. Ми для цього маємо і професіоналів, які цим керують, і медиків, і розуміння обласної влади, що треба підтримувати і орієнтуватися на кращі взірці медичної техніки і апаратури.